З приводу там голосів в парламенті. Те, що Насіров був продуктом постійним і основним з продуктів договорняків між неіснуючою коаліцією і цими двома олігархічними групами. Многі говорять, що навіть якщо були схеми, він їх не возглавляв, як мінімум. Цими групами, це я вам даю гарантію, тому що по ключових питаннях завжди він був як пункт в цих речах. Це є однозначно те, що зараз буде відбуватися. Але я звернув увагу на інші факти, які відбулися. Його заступник, не заступник, а керівник внутрішньої безпеки. Це його багаторічний ще зі школи друг, я вже про нього багато говорив, пан Шеремета, який був взагалі мав бути люстрований, бо свого часу в Генпрокуратурі очолював відділ під час Майдану за дотриманням, був заступником керівника відділу, повізайте за чим, за дотриманням законодавства, спецпідрозділів. Дмитрій, мало времени, дозвольте, в Капліна багато, в Добродомова мало, так? Велика партія, дозвольте, Сергій, Сергій, де вона велика? Сергій, 70 тисяч чоловік. Він одразу написав заяву на звільнення. Це означає, що повернення Насірова в ДФС вже не буде. Тепер друге питання. Помовчите, хто мав сказати, будь ласка, хто мав? Получаєте там в підвалі гейні. Помовчите. Отключіть мікрофон Сергію Капліну. Ви на кого работаєте? Я работаю на український народ. Ну да. Хто мав очолити? Владимир, при всьому уваженні, сейчас отключу. Хто мав очолити? Згідно закону. Хто вже не слышав, подождите. Дмитрий, заканчивайте, пожалуйста. Ні, це можливо. Хто мав очолити згідно закону, а зараз будучи виконуючим обов'язки? Ну, вочевидь, перший заступник. Ну, це закон. Очолює чомусь людина Гройсмана. Причому та людина, яка, до речі, теж проходила по двох кримінальних справах, зокрема, повідому корупційну справу з горіхами. Це підтримуючи того, що треба ламати саму систему, так? Насіров, це під цією системою. Ну, ми поняли, це важливо, да, що ми вже сьогодні здесь звучало. Спасибо, Дмитрий. Це є важливий момент.